Священні тексти руками кожного. Медики лікарні імені Мечникова долучилися до всеукраїнської акції переписування Біблії. Цей проєкт започаткувало Українське біблійне товариство ще у 2018 році. Його мета – об'єднати людей довкола Божого Слова у незвичний спосіб. Кожен учасник акції може написати один із віршів Святого Письма, з яких у результаті зберуть рукописний варіант Біблії. Ініціативу підтримали християни всіх конфесій – військові, лікарі та молодь. Головний лікар Сергій Риженко теж написав одного вірша. Загалом їх 32 тисячі, а отже «Захід» номінували на Національний реєстр рекордів України. Також у рамках проєкту організатори дарували друковані Біблії усім охочим, а частину книг передадуть в реанімацію – пораненим бійцям. Зараз ми вже на фінішний прямий. Зараз десь залишилось 800-700 віршів. І ми плануємо цю акцію презентувати в червні цього року. Це буде 6 червня, буде Всеукраїнський день молитви. І ми там будемо презентувати цей проєкт, який вже закінчений. Кожна людина, яка приймає в цьому участь, після червня отримає сертифікат, в якому буде написано ім'я, прізвище та ім'я та по батькові цієї людини, а також буде написано вірш, який ця людина писала. Важно жити по Божим принципам, допомагати друг другу. Особливо, коли біда, біда в государстві, біда, яка зв'язана із заболіваннями, такими як коронавірус. І тільки в місті ми можемо побідити, коли будемо єдині.